Певні здобутки є, але роботи ще багато. Координаційна рада з протидії поширенню наркоманії серед неповнолітніх у Дніпропетровській області провела перше в цьому році засідання в оновленому складі. Учасники, підсумовуючи дворічну діяльність, зазначили, об'єднання зусиль різних відомств вже приносить результати. Над вирішенням проблеми спільно працюють правоохоронці, медики, депутати, педагоги. Що робитимуть у найближчі кілька років, визначили у регіональній комплексній програмі профілактики залежностей та їх соціальних наслідків серед дітей. Дніпропетровщина – перша серед областей України – затвердила таку програму. Створили покроковий алгоритм для закладів, які працюють з дітьми на випадок виявлення неповнолітніх під дією наркотиків, інструкцію у разі виявлення дитини з гострим отруєнням алкоголем чи наркотиками. А ще члени Координаційної ради з протидії поширенню наркоманії серед неповнолітніх провели багато зустрічей у громадах. На виїзні засідання запрошували представників влади, освітян, медиків, соцпрацівників, поліціянтів та громадськість. Як результат, зменшилася кількість неповнолітніх, які розповсюджують наркотики, і водночас покращилась статистика виявлення злочинів, пов'язаних з торгівлею наркотиків серед дітей і молоді. Правильним напрямком став і проєкт «Вихователь безпеки». Статистика показує, що цей напрямок не абсолютно правильний. Нам потрібно все-таки старша особа, людина, яка буде в освітньому середовищі все-таки сприяти, запобігати, спілкуватися з дітьми, дивитися і не лінуватися, навіть вийти на то саме подвір'я зі школи, подивитися, де вони там на перекур ходять. Координаційну раду з протидії поширенню наркоманії серед неповнолітніх створили 2 роки тому, бо проблема набула загрозливих масштабів, говорить керівник ради Михайло Кошляк. Українці вперше пробують наркотики у 12-13 років, а у 14-15 стають наркозалежними. Тому в нашій області об'єднали зусилля різних відомств та започаткували тренінги. З молоді спілкувалися лікарі-наркологи, психологи, правоохоронці. Провели й обласний конкурс соціальної реклами «Обери життя». Головний результат нашої роботи це перша програма профілактики залежності серед дітей, яку ми проголосували у нас на сесії. Це наш з вами план дії на наступні 5 років. Війна спровокувала нову хвилю наркоманії серед підлітків. Наше завдання – захистити наших дітей. Отже, попереду у нас багато роботи. Регіональна програма з профілактики залежностей – перша в Україні, говорить член Ради і заступник голови Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності В'ячеслав Медяник. І було б гарно поширити її на Харківщину та Запоріжщину. А ще нардеп звернувся до керівництва області з проханням виділити більше коштів на інформаційну кампанію з протидії наркозалежності серед неповнолітніх у навчальних закладах та лікарнях. Це і повинні бути і плакати, це може бути і борди, це може бути і відео. Ролики, це може бути і реклама Фейсбуку, і Інстаграму, бо насправді там дуже велика кількість тієї молоді, якої ця інформація потрібна. Альона Вєтрова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».